До повномасштабного вторгнення з боку Росії Одеська кіностудія працювала над кількома проєктами. Однак після 24 лютого все довелося поставити на паузу. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайф». Чим сьогодні живе Одеська кіностудія під час війни та чи є в неї плани на майбутнє, ми поговоримо з її директором Андрієм Осіповим. Проєкт, який ми знімали разом з турками, називається «Фортеця Хаджибей». Це національний художній фільм, який знятий з турками, грузинами і Одеською кіностудією спільно. Він отримав близько 20 призів різних на міжнародних кінофестивалях. Пройшов прокатом в Україні до війни. А зараз відбувається прокат і показ на телебаченні в Туреччині. Сподіваюся, що з фільмом все буде добре. Фільм має свій успіх, свого глядача, так що все гаразд. Нових проєктів поки що немає, чекаємо. Нових проєктів, я маю на увазі, з Туреччиною немає. Але за час повномасштабного вторгнення ми зробили 3 кінострічки. 2 стрічки ми зробили повністю за приватні кошти і 1 стрічку за державні кошти. Це за державні кошти ми зробили українсько-болгарський фільм «Край ріки». Ми його здали минулого року. До цього ми зняли альманах фільмів Кіри Муратової «Короткі зустрічі». Це об'єднання таких коротких метрів, які зняли фіналісти конкурсу Кіри Муратової. І зробили фільм «Ціна правди», який присвячений питанням людської самотності. Фільм, який був знятий разом спільно з сербським режисером в Україні. Така цікава робота, вона дуже надзвичайно, це авторське кіно. Ну і зараз величезна подія для Одеської кіностудії, що зараз Одеська кіностудія перебуває в підготовчо-знімальному періоді великого національного фільму, який називається «Режисер». Це робоча назва фільму. Фільм присвячений Олександру Петровичу Довженко. Це Одеса, 1926 рік, НЕП, джаз, бокс, епоха Буніна, Ільфа, Петрова, Кавалерідзе, молодого кіно і так далі. От це історія, яка відбувалася саме тут, на території Одеси, на території Одеської кіностудії, і присвячена тому, як Олександр Петрович Довженко, приїхавши в Одесу у 26-му році, за 3 роки став всесвітньо відомим режисером. А в цьому році, до речі, 130 років з дня народження Довженка. Тому знаково, що режисер, який почав свою кар'єру тут, в Одесі, на Одеській кіностудії, і фільм, перший фільм в історії кінематографа, який присвячений саме Довженку, художній, буде зніматися саме тут, в його 130-річчя. По-перше, буде міжнародний склад, бо ця стрічка, вона спільно із нашими міжнародними партнерами. Зараз ми не розкриваємо наших партнерів через те, що це є поки що переговорний процес, і ми не хочемо, як знаєте, як всі в кіно є забобонні, тому ми не хочемо нашкодити самі собі тим, що будемо бігти попереду паровозу. А ось зірки кіно будуть і одеські актори. Ми хочемо дати можливість традиційно, як в усіх фільмах Одеської кіностудії, які були зняті за період з 2018 року до сьогодні, ми великий склад акторського ми залучаємо одеських акторів, бо маємо обов'язок перед одеськими кінематографістами. Але нам не обійтися і без загальноукраїнських зірок. В тому числі, можливо, будуть і іноземні актори. Зараз, наразі це узгоджується питання. Я думаю, що вкладатися в українське кіно буде дуже важко. Це було важко до війни. А зараз військовий час в цьому взагалі дуже мало сенсу через те, що іноземці побоюються, як взагалі знімати в країні, яка перебуває у війні. От ми зараз з вами записуємо інтерв'ю, а щойно припинилася повітряна тривога. Тому для іноземців це дивно, як ми взагалі ще існуємо, як ми знімаємо кіно. Тому от зараз ми починаємо фільм робити, і нас іноземні партнери просять, кажуть, ви знімайте бекстейдж своєї кінокартини, але одразу задавайте акторам питання, як вам зніматися, коли навколо йде війна. Ну, тобто це цікавить іноземців. Вони, звичайно, зараз дуже чутливі до документалістики. І, зокрема, я вітаю нашу стрічку «20 днів в Маріуполі». Це прекрасна українська робота. Прекрасна в якому розумінні? Це правдива робота, але ті події, які там зафіксовані, вони просто жахливі. Вони настільки вражають і руйнують, що
після перегляду цієї стрічки я ще тиждень приходив до тями. Але тепер, коли ми маємо Оскар за цю стрічку, то відповідно усі у світі не можуть просто від цих подій відвернутися, бо увага, що там гріха таїти, увага до війни поступово згасає у світі. Так ось цей Оскар для стрічки «20 днів в Маріуполі», він підвищує увагу до українських питань. Зокрема, і кінофестиваль, який нещодавно пройшов, Український національний кінофестиваль «Кіно заради перемоги» за підтримки президента і Держкіно України, він теж підвищує увагу. Там головою журі був Сергій Міхальчук і Шон Пен. І це підвищило увагу. Тому і наш фільм, який ми зараз будемо знімати режисер, це теж можливість підвищити увагу до українського кіна. Але чи будуть вони фінансувати? Я сильно сумніваюся в тому, що будуть фінансувати. У нас для нашої роботи є суто українські гроші. Ми плануємо знімати за той бюджет, який є в нас в Україні. Наразі я не можу вам сказати, я не оперую такою цифрою, але я хотів би сказати, що якщо ми вже говоримо про фортецю Хаджибей, то обов'язково треба говорити і про інший великий фільм, який був. Це фільм називається «Чому я живий?». Він у листопаді 2021 року. В листопаді 2021 року ми показали на великих екранах фільм про окупацію Маріуполя під час Другої світової війни. І в березні місяці 22-го року, менше ніж як за півроку, відбулося жахливі події в Маріуполі. Знову тільки це вже тепер фашисти були інші. Фільми і «Фортеця Хаджибей», і «Чому я живий», вони і вироблялися, і виходили на екрани і в військовий час, і в час пандемії. І тому це не найліпший час, коли треба вимірювати популярність, бокс-офіси і так далі. І, наприклад, з фільмом «Чому я живий?» ми поступили таким чином, що ми цей фільм під час війни виклали у відкритий доступ, просто щоб люди бачили фільм. От і він цілий рік був у вільному, безкоштовному доступі. І його побачило понад мільйон людей. І це успіх. Я переконаний, що найкращі фільми про війну з'являться років через 15-20, тоді, коли ми відрефлексуємо це, коли буде не так боляче, і, напевно, наші діти будуть знімати ці фільми. Через те, що зараз те, що знімається, це так чи інакше містить елементи пропаганди, елементи злості, такого відчаю, сліз і так далі. І це не найкращий спосіб, щоб створити твір мистецтва. Все ж таки мистецтво – це відображення від того, що вже відболіло. Те, що вже вкрилося певною такою крижаною кіркою, і вже, знаєте, вже можна на це якось дивитися спокійно. Тому, якщо і знімати фільм про Одесу і її героїзм у ці військові часи, то, очевидно, це буде питання згодом робити. Зараз можна лише займатися документалістикою. Це моя позиція як продюсера. Можливо, хтось не розділяє мої думки, але я бачив декілька художніх фільмів, які зняті зараз про події 22-23 років. Я не вважаю, що це гідна робота. Це трішечки не те, чим треба займатися. І ці художні фільми, вони виглядають доволі дивно. Треба мати мистецький погляд. Треба мати не бажання виливати фарбу на екран і всіх вражати болю, а треба мати відсторонений погляд на цю подію. Адже, от давайте скажемо чесно, якщо ми хочемо пам'ятати нашу близьку людину, якої з нами немає, то найкращі спогади про цю людину завжди на роковини, там, через кілька років ми збираємося, згадуємо наших дідусів, бабусів, наших друзів, яких з нами немає. Але тоді, коли вже біль притупилася, і ми можемо згадати і добре, і погане, і об'єктивне, і згадайте, от, що це за солодкі, приємні спогади. Оце справжні спогади. А коли б ми в день похорон почали говорити, ми починаємо говорити тільки з болью. Тому зрозуміло, що кінематограф – це мистецтво. Мистецтво має бути добрим, має бути об'єктивним, має бути відстороненим. Тому питання показувати на екрані війну, а особливо війну в художній формі, чи військові події в художній формі, має пройти час. Ви дивилися проєкт «Новини Лайф». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.